Добрий вечір. В прямому ефірі новини на Суспільному. У студії Оксана Хлєбус, Сурда Перекла та Ліна Краєвська. Наші кореспонденти підготували випуск новин. У Печерському суді Києва триває засідання з обрання міри запобіжного заходу Ігорю Павловському, обвинуваченого у прихованні нападу на Катерину Гандзюк за підозрою у керівництві злочинною організацією. Сьогодні суддя пішов до нарадчої кімнати. Ігор, скажіть, будь ласка, яка ваша роль у загибелі Катерини Гандзюк? Звичайно, слушайте. Ну, серйозно, слідство ж установили. Два рази полежав на жандармі. Скажіть, чого підслухали? Два рази робили. Ну, я сам не знав, нічого. Ви ж у слідстві, ви слідстві, скалпуйте. Два рази слідство діло вам не поліграфи. Залиште ці поліграфи для шоу на телебачі. Ні, ну я ж не знаю, залишить чи не залишить. Мене туди притащили, я дав на поліграфі. Ну ви знали, що ви тут поліграфи? Та ні, ну я же уже не знав. Ви знали, просто розмовляли? Ні, скажу, яка розмова? Ну, ви кажете, звичайні слідчі. Свідчі такого розмови робили. Причому тут случайно это, до меня приехал Корбин, а там кого-то есть. Свідки кажуть, що ви якісь там ідеї щодо нападу на Катерину? Та у меня вообще никаких, понимаете, я Екатерину Гандзюк вообще никогда не знал, даже не видел. Вообще, у меня ни номера не было, мы с ней никогда не работали, не спортивали. Я ее вообще не видел, да, абсолютно не видел. Даже за нее никогда не разговаривал, за Екатерину Гандзюк. Мы с ней вообще знакомы не были. А когда где вы услышали имя? Екатерину Гандзюк после того, как вот это все началось. А что значит случайный слушатель? Как? Что значит случайный слушатель? Вы сказали, ваша роль, то, что вы случайный слушатель. Вы что-то послушали? Да нет, не послушал. Я же говорю, приезжал Корбин, отдал живой день на меня. Ну я не знаю, он собирался уезжать в Киев. Там же последствия все. По Катерине Гандзюк мы никогда не разговаривали с Орбиным. Он же тоже и давал и показания, и все. Абсолютно у нас разговаривали. А тут Орбина с присяжником разговариваешь? Кто? С кем? Присяжником. Присяжник. Я не знаю. Ты а то это присяжник. А Сергей Браво, ну, знаю. Ви з працювали? Ні, ніколи не працював. А що ви про нього говорите? А? Що вам про нього говорите? Активіст. Ігор, вспомните, пожалуйста, дату примерно, когда вы услышали имя Катерины Гандзюк. Сейчас я вам скажу. По Катерине Гандзюк я услышал. Вы имеете в виду вообще, в общем, или когда да, вот в общем, совершили имя, преступление? Вот в общем, имя и фамилия Катерина Гандзюк, когда вы впервые услышали, узнали, прочитали? Ну вот в интернете, ну когда ее облили и там еще застрелили, Олежка тогда прочитал. С интернета я ее так вообще и не знал. Абсолютно не знал. То есть уже после того, как я да, ну, после обливания я прочитал мы с ней никогда, ну, за нее никогда разговора не шел. Абсолютно никогда мы с ней, ну, даже мэр выступал, она ни на приемной у нас не было, ну, мы не общались с Катей, Царство Небесное, все. Ну, я ее абсолютно не знал, ну, как другие. Другие ее знали, общались. Сьогодні кореспонденти Суспільного поспілкувалися зі свідками вчорашнього затримання. Це будинок, де проживає Ігор Павловський. Саме тут 20 січня була проведена спецоперація із його затримання. Свідки події, з яким нам вдалося поспілкуватися, не захотіли називати своє ім'я та прізвище і показувати своє обличчя. Я бачила це все, танк бачила і зі зброєю бачила. Що вони робили, не знаю, в інтернеті вичитала просто, що якась спецоперація. З самого утра ми піднялися в 7 часов, і там вже БТР стояв, вон, возле железної дороги. Дмитро Трибушний вчора був понятим. Там був БТР, був, потім медична допомога, поліцейські, а там багато поліцейських було.
Десь 15 військових, СБУшників, десь 10. Ну, багато. Інсульт стався. Визвали медичну допомогу, зробили йому укол. От, у нього відтялася у нього ліва половина. Нагадаємо, Ігору Павловському вручили підозру за статтею 255 Кримінального кодексу «Створення злочинної організації». Як інформує Офіс генерального прокурора, злочинна організація вчиняла в регіоні насильство над особами та підпали чужого майна. Керівника цього угруповання, колишнього помічника народного депутата України попередніх скликань Ігора Павловського наразі затримано. Разом з ним підозри отримали ще 9 осіб. До участі у спецоперації були залучені БТРи, Національна гвардія. Провели близько 30 обшуків, зокрема з метою виявлення додаткових доказів у кримінальному впровадженні за фактом нападу на громадську діячку Катерину Гандзюк. Обвинувальний акт щодо Ігоря Павловського перебуває на розгляді Приморського районного суду Одеси з угодою про визнання його провини у прихованні нападу на Катерину Гандзюк. За словами заступника начальника головного управління Нацполіції у Херсонській області Миколи Вербицького, Павловський раніше несудимий, до кримінальної відповідальності не притягувався. «Мій тато – герой». Фотовиставка з такою назвою відкрилася в Херсонській обласній універсальній науковій бібліотеці імені Олеся Гончара. На світлинах – діти, батьки яких загинули на війні. Автором виставки є херсонський фотохудожник Олександр Корняков. Зараз про це коротко. Сьогодні ми втретє вже презентуємо виставку «Мій тато – герой». Ця ідея виникла з співробітників комунального підприємства «Оберіг» Херсонської обласної ради, яке піклується якраз з загиблими, родинами загиблих наших побратимів. І ми вирішили зробити таку фотовиставку, пофотографувати діток, які залишились без батьків, і показати її школярам, які навчаються, живуть в нашому місті, щоб вони знали, що серед них живуть такі діти, батьки, які героїчно загинули, захищаючи наш спокій на сході України. Сьогодні у Херсонському музеї провели екскурсію. Учням Херсонської школи номер 35 розповіли про українську революцію майже сторічної давнини та День Соборності України. Подробиці далі в сюжеті. 22 січня буде така визначна дата в історії України, як День Соборності. Ми про це поговоримо, що значить День Соборності. В першу чергу це як термін збирання українських земель, тобто об'єднання українців як народу. Екскурсії до Дня Соборності України проводяться щороку, говорить науковий співробітник музею Андрій Микитюк. Щоразу до програми додається більше інформації. Дуже цікаво, це в першу чергу, що у нас є така от зброя періоду революції, оскільки, скажімо так, зброя вона дуже часто викликає найбільший інтерес, це як і холодна зброя, так і макети вогнепальної зброї, от таким чином. Ну, є от такі, можна сказати, в деякій мірі легендарні такі от речі, як шаль Махно, яку начебто подарував одній з мешканок Херсонщини. Тобто ми плануємо її показати в майбутньому. Тобто кожен предмет, він має, скажімо так, свою скажімо так, ступінь подачі, свою, от, в принципі, ми знаємо про цей предмет, але для того, щоб його обіграти, для того, щоб його показати, подати, тобто потрібно ще, скажімо так, попрацювати над цим і, відповідно, щоб це було і цікаво дітям. Планується, от, скажімо так, додати більше в екскурсію матеріалів, пов'язаних із особистостями, з персоналіями, оскільки люди, які творили цю революцію, кожен має за собою, має свою долю, кожен має свої, скажімо, якісь причини бути в цій революції. От, відповідно, дуже багато херсонців, вони займали високопоставлені пости в українському створеному українській державі. Протягом години екскурсовод розповідає про особливості української революції, об'єднання українських земель. Дуже, звичайно, важливо, що діти, скажімо так, щось віднаходять себе. От, наприклад, вони там побачили гроші, побачили зброю, хлопці побачили кулемет, там дівчата побачили дзеркало от старинне. І, відповідно, також дуже важливо підкреслити ці моменти, на які вони звертають увагу, для того, щоб вони, скажімо так, стали ближче, відкрили щось для себе, оскільки історія, вона перенасичена, вона має дуже багато для нас уроків. І, відповідно, скажімо так, дуже хочеться, щоб діти, скажімо, віднайшли щось своє в історії. Після екскурсії школярі розказали, що нового дізналися.
Мені дуже сподобалася ця екскурсія, але найбільше мені сподобалося те, як розвивалися технології у ті часи, як застосовувалася зброя. Вивчати історію саме на експонатах – це значно цікавіше, ніж у підручнику. Екскурсія була цікава. Вразило те, що коли був УНР у 1900 якомусь там році, прапор був інший, тобто перевернутий. Екскурсії до Дня Соборності України в музеї триватимуть протягом тижня, а за потреби й довше, говорить Андрій Мікитюк. Найактивніше, звичайно, це звертаються школи, відповідно, вони приходять до нас, ми виїжджаємо до них, тобто такі форми роботи. Ну, старше покоління, воно, звісно, скажімо так, трішки менше проявляє до цього увагу, але тим паче ми намагаємося, скажімо, коли проходять якісь певні заходи, там, як там, заходи вихідного дня в музеї, намагаємося якось і дорослим також от розповісти про цю історію. Оксана Страмнова, Ігор Пиченко. Новини на Суспільному. Херсон. На цю годину у мене все. Більше інформації ви побачите і почуєте вже о 19-й годині. Більше оперативної інформації дізнаватися на нашому сайті Суспільне медіа та на наших сторінках в соціальних мережах. Слухайте Українське радіо Херсон. Зараз на вас чекає прогноз погоди.